Найстарішою в Україні запорізькому кіноклубу «Сходження» невдовзі виповниться 40 років. За цей час він пережив тиск радянської влади. Через це засновникам доводилось уникати переслідувань, а сам клуб багато разів змінював місце розташування. Проте «Сходження» і досі радує глядачів цікавим кіно. Про історію «Сходження» запорізького кіноклубу у сюжеті Леоніда Остапенка. Майже 40 років у Запоріжжі проходять кіносеанси клубу «Сходження». Сьогодні його присвятило ювілею відомого режисера Андрія Тарковського. На екрані фільм «Сталкер». Дані відвідувачі кажуть, у роботу Тарковського зіграли важливу роль в історії кіноклубу. Ще на початку 80-х тут вперше показали один з його фільмів. Это в 82-м году мы отмечали 50-летие киноклуба и завезли, нам помогли киноклубы, потому что мы общались с киноклубами городов и России, там, и Белоруссии. То есть, вот. И они нам помогли привезти, российские ребята, фильм «Зеркало» Тарковского. А он был на Украине запрещен к показу. И очень пострадали многие. За час свого існування кіноклуб не раз переїжджав, оскільки організація була напівлегальна. Тут показували фільми, заборонені у Радянському Союзі. Ті, хто приходив на кінопоказ, відчували тиск зі сторони влади у суспільстві. Даже когда-то из комсомола исключили, в том числе за то, что я ходил в киноклуб. 40 лет назад это было самое главное. Мы боролись за то, чтобы, ну, может быть, за свободу слова, да, за, ну, вернее, наверное, правильно было бы сказать, наверное, за то, чтобы подняли этот занавес. То есть нас со всем миром, да, все-таки Советский Союз, может быть, ну, нас интегрировали назад, да, все-таки в мир. Да, потому что мы же были как на каком-то острове. Але клуб не зламався, у жовтні «Сходження» святкуватиме 40-річчя. До цієї дати організатори збираються здивувати запоріжців новими проектами, зокрема, про історію міста. Ми плануємо привезти в Запоріжжя і відомих режисерів, і відомих кінокритиків, і відомих дослідників кіно в Україні. Ми зможемо людям провести такі відеолекторії, показати, що відбувалося в нашому місті там 110 років тому. Це буде досить цікава штука. Також у планах організаторів започаткувати кінофестиваль. Сподіваються, він сприятиме розвитку кіно у Запоріжжі. На сьогоднішній день дуже спростилася техніка зйомки. Можна кіно навіть на смартфон знімати в 4К, і жодної проблеми в цьому немає. І тому з'явився цілий потік свіжих людей, які знімають кіно доступною технікою. Тобто ми не ставимо забаганки високі технічні, а шукаємо ідеї. Кіноклуб – це не тільки перегляд фільмів. Тут завжди проходить обговорення побаченого. Кожен глядач може висказати свою думку. Тому відвідувачі впевнені, навіть тепер, коли будь-які фільми можна знайти в інтернеті, кіноклуб не втратив свого значення. Даже когда вот начались те моменты, когда стало доступно все это, все равно вот это вот общее собрание, такой вот общий зал, такой, как будто кажется, вот единое дыхание зала, да, когда ты понимаешь, что ты смотришь фильм, который тебе действительно нравится, заставляет тебя размышлять, думать и сопереживать. Леонід Остапенко, Анастасія Сімова, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». У нас у гостях президент кіноклубу «Сходження» Ігор Гармаш. Вітаю вас. Доброго вечора. Як давно ви у лавах кіноклубу «Сходження»? Ну, очолюю кіноклуб я 9 років, а до цього ще пару років був просто рядовим членом. І так сталося, що коли попередній президент Олег Шинкаренко мав поїхати в Київ, комусь треба було цим займатися. Був такий вакуум, що навіть я на той момент абсолютний дилетант у сфері кіно – просто виконував ці обов'язки. І потихеньку так сталося, що я став професіоналом. Що можете сказати, як змінилося кіно за цей час? Кіно дуже змінилося, тому що, по-перше, українське кіно змінилося, і це дуже добра новина. Якщо декілька років тому ми говорили про українське поетичне кіно, яке колись у 60-х роках було, і весь світ знає Україну кінематографічно тільки в цьому контексті. Там від Довженка до Ільєнка, от якийсь такий період, то зараз завдячую тому, що, до речі, син Юрія Ільєнка, Пилип Ільєнко, зараз очолює Держкіно, досить активно впроваджує копродукцію, підписуються контракти з міжнародними організаціями, і останні 2 роки українське кіно просто переживає там вибух цілий. І тому наразі і кіноклуб «Сходження» –
є вже представником двох кінофестивалів. Це «Відкрита ніч», який започаткував Михайло Іллєнко, брат того самого Юрія Іллєнка, якого більше всі знають у кінематографі. І також ми вже 8 років, як є представниками регіональними міжнародного фестивалю документального кіно про права людини «Docudays.ua». Я тільки от 3 дні повернувся з цього фестивалю з Києва. А яке кіно любите ви особисто? Я, на жаль, чи на щастя, люблю класику. Для мене Ніколас Роук, мабуть, це найлюбимніший режисер. Хоча я дуже полюбляю дивитися експериментальне сучасне кіно, тому що люди, я маю на увазі не технічне кіно, те, яке насичене спецефектами, те, що я називаю в кінотеатрах, показують, це не кіно, це аудіовізуальні атракціони платні. Тобто до кіно як мистецтва це має дуже слабеньке таке відношення. Я дивлюсь зазвичай кіно на спеціальних сайтах, де синефіли обмінюються якимись новинками, коли люди шукають якісь нові ідеї, якісь експериментальні. І таке кіно я дуже полюбляю, але ці імена мало кому що скажуть. Як можна популяризувати такі імена і чи потрібно їх популяризовувати? В жодному разі не потрібно, тому що у наші часи, коли медіапростір, на медіапростір дуже тиснуть соціальні мережі, я вам скажу, що зусиль окремих для цього не потрібно. Якщо є яскравий, класний продукт, який відкриває нові горизонти, про нього завтра будуть знати всі. І для цього не треба жодної копійки. Тобто у нас є не криза фінансування реклами, а є криза просто креативу, нових ідей. Ви вчите цінувати гарне кіно у кіноклубі «Сходження»? Ну, він для того існує. Як стати членом вашого клубу? Просто прийти в кіноклуб. Це перша умова, а друге – любити кіно. І все. Справа в тому, що тоді, коли ось історію ми згадуємо, що 40 років тому, коли кіно було тільки на плівках, і був Радянський Союз, все було під жорстким контролем, не можна було нічого такого, якогось, чогось подивитися. Просто це треба було правдами, неправдами щось там робити. То з того моменту, як з'явився інтернет і стала можливість перегляду будь-якої продукції, звичайно, в межах закону, от, то всі казали, що це може стати крахом і кінотеатрів, і кіноклубів тим паче. Тому що навіщо людям кудись ходити, якщо вони можуть вдома подивитися той же самий фільм? Але цього не сталося, тому що якщо вести мову про кінотеатри і кіно як комерційний продукт, то туди ходять за більшим зображенням, більшими ефектами, ніж вдома можна отримати. Картинкою. Звичайно. А кіноклуб – це зовсім інше. Клуб – це середовище, де спілкуються люди. Ви розумієте, якщо ми цю неділю святкували день народження Тарковського, дивилися «Сталкера», то всі, хто там був присутній, одна людина у нас там знайшлася в залі, яка дивилася це вперше. Всі інші це бачили, ну не знаю, я як мінімум 10 разів бачив цей фільм, тому що це шедевр, і його можна дивитися не то, що 10, а сотні разів, і відкривати для себе нові грані. І тому Тарковський є генієм режисури. А люди туди зібралися для чого? Ми могли не дивитися це кіно, але кожному було що сказати, що згадати, що проговорити. Тому що фільм – це унікальна штука, така кіно. Ви знаєте, якщо ми кажемо про літературу, про музику, про живопис, то кіно це в себе включає все. І тому фільм можна аналізувати як з точки зору впливу на суспільство, соціальний вплив якийсь, як з точки зору власних рефлексій, так і з точки зору там, цього фільму, як і з технічної, і з якої завгодно. Це цілий пласт інформації, яким люди збагачують одне одного. Мої колеги підготували матеріал, де представили топ-5 кращих фільмів BBC. Пропоную подивитись. Нагадаю, у нас у гостях президент кіноклубу «Сходження» Ігор Гармаш. Маєте запитання, надсилайте їх на адресу facebook.com/телеканал Z або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Що ви скажете з приводу цих фільмів? Чи є їм якомусь із них місце у кіноклубі «Сходження»? Ну, 4 фільми з 5 ми дивилися в кіноклубі і навіть не один раз. Тому що і Карвай, і Міядзакі, і ну, це класика, і Малхолланд Драйв, тим паче Лінч, це
саме клубний формат. Я, до речі, як ви сказали, BBC, я трошки насторожився, тому що BBC славиться якраз більш попсовим поглядом на кінематограф в принципі і на донесення інформації людям, тому що чомусь вони вважають, що люди неспроможні трошки більше мислити. Ну, то вже їхні проблеми, і тому я приємно здивований, що в п'ятірку війшли, по-перше, всі фільми, які я знаю, і 4 з них ми показували в кіноклубі. Окей, це добре. Ви підготували сюрприз, таку цікавинку для наших глядачів, для запоріжців взагалі, і до 40 років існування вашого клубу, до дня народження, буде кінофестиваль організований. Ну, це ще, у планах, скажімо так, дурень думкою багатіє, як у нас кажуть в народі. Але якщо ви про це сказали, така є, звичайно. Такий... Звичайно. Справа в тому, що дуже багато Запоріжжя продукує відеоарту, дуже цікавого напрямку візуального мистецтва. В короткому метрі працюють люди, знімають якісь експериментальні речі на дійсно доступну техніку, і це класно. Є що показувати. Насправді, деякі речі я показував там у Києві деяким продюсерам, режисерам. Вони дуже зацікавлені до цього ставилися. І тому постало питання про те, що можна, якщо ви пам'ятаєте, ми декілька кінотолок проводили, як Центр мистецтв «Артпростір». Ще згадали таку подію. 7 років тому ми святкували 33-річчя нашого кіноклубу, і тоді ще спромоглися на той момент зняти фільм про цей, про наш кіноклуб, і видати навіть книжку. Ось вони зараз переді мною знаходяться. Також ми бачимо зараз фото, які ви нам так, надали. Можете прокоментувати, що на них зображено? Ви знаєте, ті фото показують перші роки існування кіноклубу, і ви вже знаєте, що п'ятиріччя кіноклубу було досить драматичним, тому що постраждав і мав піти у відставку Володимир Кирильченко, який є натхненником і першим президентом цього кіноклубу. І тоді люди ходили в кінотеатри і відвідували дуже масово. Тобто іноді там було 200-400 людей на переглядах. І ті фільми, які привозили резонансні, цікаві, їх вимагали дивитися там по 5-6 разів. Це було просто неймовірно, як на мене, як на теперішній час. Але тоді таким чином і було. Тобто за бобінами з плівкою люди їздили і отримували ці речі. От, до речі, зараз ми якраз і бачимо молодого Кирильченка. Він праворуч знаходиться на знімку, коли вони їхали за цими плівками Тарковського, завдяки чому потім і постраждали. Але то були такі часи, тоді інакше не було, неможливо було. Хочу сказати, що ці люди, які на знімках на екрані знаходяться, дехто і наразі є активними членами кіноклубу. Вони приходять, дуже жваво цікавляться. Сам Володимир Миколайович Кирильченко, на жаль, у грудні минулого року помер. Це для нас дуже прикро, тому що він був душею нашого кіноклубу, хоч він вже був поважного віку і, звісно, організаційними питаннями всіми займався я, але він у нас такий був, як янголохоронець нашого кіноклубу. І ми якраз готувалися до 40-річчя кіноклубу, і йому якраз було б 70 років. У нього день народження 7 жовтня, і тому ми вирішили святкувати тепер річницю кіноклубу. Це ювілей не тоді, як завжди ми це робимо, другий вікенд вересня, це День українського кіно, а саме 7 жовтня, на день народження нашого президента Кирильченка. Ви з собою ще принесли книгу і фільм, що це? Так, ви знаєте, це досить... дорога для нас штука, тому що цю книжку видали саме до 33-річчя нашого кіноклубу, і вона була написана відомою тележурналісткою Ілоною Ганикіною. Вона зібрала інформацію про всіх ключових учасників цього процесу протягом 30 попередніх років існування кіноклубу і спробувала її систематизувати, вийшло дуже доречно. І вона ж, до речі, доклала своїх зусиль для того, щоб зняти фільм. Годину йде цей фільм, який розказує історію нашого кіноклубу. Вдалося зібрати людей, які роз'їхалися усім світом. Наразі взяти у них інтерв'ю, якісь спогади, коментарі і все таке інше. Але вже пройшло 7 років.
І ми плекаємо надію, що до нашого ювілею у нас ще трошки є часу до жовтня місяця, що, можливо, ми зробимо другий оновлений наклад цієї книжки і цього фільму. Фільм, до речі, кожен бажаючий може абсолютно спокійно на Ютубі знайти. Він називається «Люди. Роки. Фільми. До 33-річчя кіноклубу «Сходження». І подивитися той фільм, досить цікавий. Є запитання від глядачів. Що будете показувати в найближчий час? Можливо, потенційні члени вашого клубу запитують. Знаєте, в найближчий час нема чого відкривати новину. У нас у ці дні стартує «Французька весна». І оскільки наш кіноклуб вже вийшов на той рівень, коли співпрацює з міжнародними інституціями, то ми досить часто робимо міжнародні проєкти. Зараз у співробітництві з «Альянс Францез» ми протягом 5 найближчих засідань кіноклубу будемо показувати французьке і класичне кіно, і дуже сучасне, але, звичайно, на тему кохання. Вхід вільний для всіх? Абсолютно. В кіноклубі завжди абсолютно вільний вхід для всіх. Кіноклуб має своє приміщення. Наразі нас прихистила обласна бібліотека, які знають як бібліотека Горького, хоча вона зараз трошки інше називається. На першому поверсі є глядацька зала на 100 місць, і ми там щонеділі о 18 годині проводимо покази. Але окрім цих недільних показів, у нас зараз ще працює у рамках співпраці з чеським центром в Києві під егідою посольства Чехії, ми проводимо такі чеські кіночетверги. По четвергах ми ще показуємо чеське кіно. Доки чекаємо на цікаві заходи від кіноклубу «Сходження», пропоную подивитись, чим же ще живе культурне Запоріжжя. Про заходи, заплановані найближчим часом, у нашій традиційній рубриці «Афіша». Новий етап громадського бюджету, ремонт доріг та ювілей ветеранської організації. Більше про ці та інші події дивіться у випуску новин о 19:00. Нагадаю, у нас у гостях Ігор Гармаш, президент кіноклубу «Сходження». Маєте до нього запитання, надсилайте їх на адресу facebook.com/telekanal.z або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. У нас вже є запитання від глядачів. Чи були відомі актори або режисери гостями кіноклубу? Ну, звичайно, це одна із обов'язкових напрямків діяльності кіноклубу. Звичайно. Якщо казати про ті старі часи, коли кіноклуб в радянські часи набирав оберти, то там, звичайно, були досить відомі в радянські часи і режисери, і актори. Це, ну, наприклад, Альберт Філософ, Панкратов Чорний, Юрій Ільєнко приїжджав, режисер, і, до речі, сам Андрій Арсенійович Тарковський у 81-му році, коли до нього приїжджав у Москву наш президент Володимир Кириченко, погодився стати почесним президентом нашого кіноклубу, але, на жаль, не встиг приїхати, бо поїхав знімати ностальгію з Тоніно Гуеро в Італію, і після цього не повернувся в Радянський Союз. І, на жаль, не сталося цього візиту. Хоча мало хто із запоріжців знає, що навіть «Сталкера» планували знімати у Запоріжжі, на відвалах «Запоріжсталі». Навіть є робочі зйомки про це. Ще ви знаєте, що кіноклуб «Сходження» названий за назвою фільму «Сходження» Ларіси Шепітько. І коли вона загинула трагічно, то Елім Клімов, її чоловік, і відомий режисер, теж приїжджав у наш кіноклуб і спілкувався з людьми. Ну, це ті радянські часи. Я вам дуже дякую. На жаль, у нас більше немає часу. Бажаю вам успіхів і до побачення. І нагадаю, у нас у гостях був президент кіноклубу «Сходження» Ігор Гармаш. А час акцентів вичерпано. Бажаю вам приємного вечора. Дякую, що були з нами, і прощаюсь з вами до завтра. Залишайтеся з телеканалом «Z». Далі інформаційні підсумки вівторка.